у Сумах проститися з командиром 128-ї гірсько-штурмової бригади полковником Євгеном Коростельовим сьогодні прийшли тисячі людей. І військові, і пересічні сумчани, які навіть не були знайомі із комбригом. Минулого вівторка, коли командир разом з іншим офіцером бригади між Новотроїцьким та окупованим Докучаєвським оглядали передові позиції, пролунав вибух. Обидва дістали важкі поранення, але врятувати життя командиру бригади лікарі були безсилі. Серце комбрига зупинилось о 4-й годині ранку у вівторок у Харківському військовому шпиталі. Свято-Воскресенський собор не може вмістити усіх, хто прийшов віддати йому останню шану. Друзі, рідні, зовсім незнайомі містяни та військові, зокрема з 25-ї десантної бригади, в якій Євген Коростельов воював від початку бойових дій на Сході. Саме у 25-ці він пройшов шлях від командира взводу до заступника комбрига. Він пройшов всі гарячі точки, які були. Починаючи з першого застосування артилерії, це було в Рубіжному. І Ждановка, Нижня Кринка, Дебальцево, Авдіївка, де отримав він контузію під Авдіївкою. Побратими кажуть, Євген понад усе цінував людей і людське життя. Люди, це був склад, в першу чергу, потім зброя, а потім техніка, все інше. Він справедливий був, жорсткий, несправедливий. Він для мене був настоящим зірцем, командиром. Саме через лідерські якості та авторитет серед військовослужбовців наприкінці вересня його підвищили до командира 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Це він забезпечував розведення сил під Петрівським, а 12 листопада неподалік Новотроїцького підірвався на міні, коли із підлеглими оглядав опорні пункти. В самій бригаді він практично побув тільки три тижні. Тільки от буквально перед самою цією подією, наприкінці вересня він був призначений у 128-му бригаду. От приїхав, оглядав там ці позиції, і там сталася трагедія. Ну, позиції насправді дуже небезпечні, тому що це лінія фронту, і там є місця, де могла зайти ДРГ, або це могли бути старі міни. Ми, на жаль, не знаємо, як це, ну, насправді, що це були за міни. Комбриг зазнав численних осколкових поранень ніг та легенів. Гелікоптером його доправили до Харківського військового шпиталю, де медики тиждень боролися за його життя. Учора в досвіта його серце зупинилося. Євгену Коростельову був 41 рік. У нього лишилося двоє дітей та дружина, яка теж служить військовим медиком. Коли він ще був курсантом, грубо, в цьому училищі, в Сумському, він женився. Вона поїхала з ним після випуску офіцером. Ну, так от, в місті вирішила теж продовжувати. Вони в місті з жіною були там все время. Почти все время, як Оксана, жена його там була. Рядом з ним. Кількатисячна траурна процесія пройшла серед містям Сум. Домовину несли на руках. Попереду численні нагороди. У 2015-му Євген Коростельов отримав орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Чергову високу відзнаку йому вручили вже посмертно під час прощання в Сумському інституті ракетних військ та артилерії, де Євген вчився. Орден Богдана Хмельницького 2-го ступеня передали дружині загиблого комбрига. 20 років назад Євген Володимирович на цьому плацу одів лейтенантські погони. Ми предрекали йому велике майбутнє. Євгена Коростельова поховали на Алеї Слави центрального кладовища поряд із вояками та добровольцями, які загинули на Донбасі. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, 2+2.